Всім привіт, це «Ранок вдома», і сьогодні його розпочинаємо ми. Ірина Хоменко. І Костянтин Октябрський. Доброго ранку. Також зустрічайте нашого маестра Костянтина Драгульова. А також нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша. Чабо, що у нас в меню цього вівторка? Сьогодні ми приготуємо горячий бутерброд з кремом із тунця, з моцареллою і песто. Це дуже смачно. Дякую тобі дуже, дякую. Так, взагалі, на сьогодні ми підготували багато цікавих сюжетів і рубрик. Наприклад, про кота, який подорожував світом, аби воз'єднатися зі своєю 10-річною господаркою. Про ветерана АТО, який попрямував пішки через усю Україну задля збору коштів на ЗСУ. Про ужгородського професора, який веде філософські лекції з окопів. А ще поговоримо про те, як боротися зі втомою, що почитати і що подивитися, і про всіляке інше цікаве та корисне. Починаємо новий день і дякуємо нашим фантастичним Збройним силам України. На календарі 15 листопада. Цього дня у 1988 році вперше і востаннє вивели на орбіту радянський космічний корабель багаторазового використання «Буран». Якось вийшло небагаторазово. Хоча через рік США запустили свій Space Shuttle 34 Atlantis 5, просто якийсь був, знаєш, от раніше і сьогодні космічний день. Да. До речі, про космічні місії. На завтра, 16 листопада, перенесли місію НАСА на місяць Артеміда-1. А мали запустити ще вчора. Причина зміни планів – ураган Ніколь на узбережжі Флориди. Ну, якщо цього разу все піде за планом, люди вперше за півстоліття повернуться на місяць. А ми просто зараз маємо повернутися з майбутнього у минуле. Чим іще ознаменувався цей день, дізнаємось просто зараз. П'ятнадцятого листопада 1904 року запатентували бритву зі змінними лезами. Її придумав американець Кінг Жилет. Під час гоління він виявив, що бритва вкотре притупилася і страшенно розлютився. Тоді чоловік вирішив удосконалити пристрій, а саме створити бритву зі змінними лезами. Жилет витратив на це 6 років. Спочатку бритву продавали за $5, і купити новинку мав змогу не кожний. Та згодом Жилет знизив ціну. І вже під час Першої світової війни бритви зі змінними лезами були в кожного американського солдата. Сьогодні 82-й день народження святкує італійський дизайнер Роберто Каваллі. До заснування одного з найвідоміших домів моди у світі він власноруч розписував футболки, які потім продавав туристам в Сен-Тропе. Втім, саме в цьому французькому курортному містечку Каваллі відкрив свій перший бутик. Розкіш, сексуальність і яскраві екзотичні принти – особливості стилю дизайнера. Серед затятих шанувальниць модного дому Роберто Каваллі – співачки Мадонна і Дженніфер Лопес, модель Сінді Кроуфорд, актриса Ніколь Кідман. 15 листопада 1975 року відбулася перша зустріч лідерів 6 найбільш економічно розвинених країн світу – Великобританії, США, Італії, Німеччини, Франції та Японії. Її ініціював тодішній президент Франції Валері Жискар д'Естен. Зустріч була присвячена економічним проблемам. Тривала 3 дні в містечку Рамбує поблизу Парижа. Через рік до клубу країн-лідерів приєдналася Канада. Це поклало початок черговим засіданням так званої «Великої сімки». G7 – це неформальний міжнародний клуб. Незважаючи на те, що його рішення не мають юридичної сили, щорічний саміт лідерів цих країн – важлива політична подія. А яким буде 15 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.